Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я знімаю це відео спеціально для тих, хто сидить на дивані, нічого не робить і лайкає, і пише «Україна має майбутнє». Подивіться, яке Україна має майбутнє. Місто Сокиряни Чернівецької області. На цьому місці колись був радгосп, Сокирянський радгосп імені Шевченка, який займав по західній частині тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки перші місця. Перші місця по всьому, який започаткував садівництво в західній частині тодішньої Української РСР, тодішньої України. Саме міцне господарство, в якому робив такий колектив, таких людей, розумних, роботящих. І це була Україна. А тепер подивіться, яка Україна. Я вже знімав відео про Сокиряни, фільм, трилогію про Сокиряни. Як розграбували Сокиряни. А тепер подивіться, з 92-го року всі Сокиряни розграбовані. Розграбовані своїми українцями. Ні російських окупантів тут не було, ні інших окупантів тут не було. Сокиряни з 92-го року грабували свої нещадно жирні кнурі льохи сокирянської мафії, які і зараз не нажируться. А тепер подивіться, дограбовують ще. 2023 рік, вересень, місяць. Подивіться, все дограбовують до кінця. Оце колишнє приміщення радгоспу імені Шевченка. Валять, дограбовують, вивозять. Бачите? Поскладали шифер, будуть вивозити. А це валять, бачите? Перемички валять. І каміння вивозять на будівництво. Ось так дограбовують місто Сокиряни. Війна, а його дограбовують. Валять, розбивають і дограбовують. Я скажу простіше. Це моя суб'єктивна думка журналіста. Україна не має майбутнього тільки тому, що в тилу вона грабується кожен день. Грабується, розкрадається, нищиться, плюндрується. І не треба мені, людині, яка уже 5 років бореться та все життя боролася з корупцією, безпреділом, бандитизмом в місті Сокиряни, боролася з тим, що грабують місто Сокиряни, екологічно знищують. Я ризикую життям, ризикую тим, що мене посадять в тюрму. А люди мені пишуть з дивана, усе буде Україна. Яка буде Україна? І чи буде вона, коли вона грабується кожен день? Той час, коли хлопці Сокирянщини всієї України стікають на передвій кров'ю. А всі сокиряни дивляться, як рвуть рідне місто на частини, палять, винищують, підсаджують на наркотичну голку і мовчать. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!